У понеділок електропостачання вдалося відновити у переважній більшості населених пунктів. Відбулося падіння дерев, рятувальники виїжджали на 11 таких викликів. Загалом було розкрижовано та усунено з місць їх падіння 11 дерев. Якоїсь шкоди вони для населення не наробили, адже падали здебільшого на автошляхи краю, а також на прибудинкові території. На автошляхах Закарпаття з початком нового року ожеледиться. Рятувальники у перші дні допомогли чотирьом водіям у буксируванні транспорту. Надавали допомогу як шофорам габаритного, так і легкового. Водіям варто бути обаченими, зокрема тим, які планують долати перевал на Виноградівщині та на Ушку. Щодо автошляхів краю, то вони у нас є зараз мокрими або засніженими. Проїзд забезпечений на всіх автошляхах краю, зупинок в русі немає. Наразі на місцях працюють 67 одиниць техніки та 58 працівників. Синоптики ж прогнозують снігопади та мінусову температуру ще мінімум на тиждень. Кожен день протягом цілого тижня буде проходити переважно слабкий сніг, в день 5-го місцями помірний. З небезпечних явищ на дорогах очікуємо ожеледицю. Поступово у нас очікується зниження температурного режиму, оскільки по висотах буде заходити холодна повітряна маса. Тому на завтра уже протягом доби температура становитиме 1-6 морозу і в горах місцями 7-12 морозу. Нічні температури на 4 і 6 будуть 3-8 морозу, в горах місцями 10-15 морозу. Нічну температуру від 7 до 12 морозу прогнозують і 5-7 січня. Сніг буде падати і 8-го. Україна під впливом чергового циклону. Центр над Санкт-Петербургом, його улоговина сягає до Чорного моря. І тут фронтальні розділи пройшли вночі теплий фронт, який дав нас значний сніг, місцями сильний сніг. І ось сьогодні це буде холодна хвиля. А тут ми якраз над холодною хвилею. А потім тут антициклон є над Великобританією. І він поступово буде посилюватись в нашого регіону. Але слабкі опади він буде давати, слабкий сніг. Тож не забувайте про теплий одяг та парасольки. І хай погода не зіпсує вам святковий настрій.